Володимир Мефодійович побоюється собак. Каже, не раз бачив, як зграя бродячих псів нападали на людей, тому намагається обходити їх стороною. Така свора, вони заразу розносять. От це там мусор, там вони важать. Звісно, опасно і неприємно. Ну що це таке? Город? І по городу стаї собак бігають. В минулому році до управління житлово-комунальним господарством по допомогу в звільненні від небезпечних тварин звернулося 59 краснолучан. Комунальники, в свою чергу, передали заявки до спеціалізованого підприємства. Це Луганський центр утилізації відходів. В этом году, как и в прошлый год, нам выделено из городского бюджета 54 тысячи на эти цели. Работаем мы по заявке на это предприятие. Телефон 20261, по этому телефону могут жители города звонить нам сюда, давать свои заявки, мы по этим заявкам работаем. Таким чином, в минулому році на приспання 132 собак витратили 34 тисячі гривень. Скільки всього у місті безхатніх тварин, ніхто не рахував. Але те, що їх кількість поповнюється, можна сказати напевно, як і кількість постраждалих від щелеп. Вже з початку 2013-го до міського травматологічного пункту звернулося 11 постраждалих від нападу безхатніх тварин. За весь період минулого року таких було більше 200, а це майже в два рази більше, ніж у 2011-му. І це лише частка, бо не кожен йде до лікарні. Олександр – один з тих, хто знехтував медичною допомогою. Іду в ту сторону. Вона мене за ногу схватила агресивно, чому-то. Я їй нічого не робив, совершенно. Іду спокійно. От вона чому-то посчитала, що я ненужний об'єкт, або як там сказати. І схватила за ногу, прийшов, глянув, там прокус був на ногі. Ви обращались в больницю? Ні, зеленкою обработав. Бешенство – це не на кожному шагу буває. Це ж теорія вероятності має бути, да? Олександр потрапив під щасливу теорію ймовірності. Та лікарі не радять так ризикувати, бо це може стати фатальною помилкою. Адже від сказу врятує лише вчасна вакцинація, яка, до речі, безкоштовна для громадян. А от минулорічному бюджету вона обійшлася в 130 тисяч гривень. Катерина Севастьянова, Дмитро Коробков. Новини телекомпанія «Луч».